На набережній Тернопільського ставу розмістили сцену з плакатами партії «Європейська солідарність». О 19-й годині тут виступав діджей Кей. Після цього співав гурт «Тріода». О 20:30 лідер «Європейської солідарності» Петро Порошенко представив свою команду і кандидатів у народні депутати на виборчих округах Тернопільщини. Це екс-голова облдержадміністрації Степан Барна, народні депутати Тарас Юрик і Олег Барна. Ще один кандидат, президент Всеукраїнської федерації фріфайту Валерій Чоботар, на зустрічі не був. Петро Порошенко розповів про перші кроки, які його команда планує зробити в парламенті. Європейський і євроатлантичний курс для нас не просто гасло, коли поділи і забули. Це головне, для чого ми всі об'єдналися в партію «Європейська солідарність». Перше, це є завершення війни. Але завершення не на умовах капітуляції, як хочуть діюча влада, а завершення на умовах звільнення української землі, завершення на умовах відновлення суверенітету і територіальної цілісності, на умовах національних інтересів України. Введення миротворців Організації Об'єднаних Націй на всю окуповану територію. Україна має вступити в НАТО. Іншої альтернативи немає. Отримати ПДЧ, план дій щодо членства в НАТО, ми розраховуємо в 2023 році. Зустріч тривала понад годину. На неї прийшли 2000 осіб, повідомила прес-секретарка обласного штабу Європейської солідарності Мар'яна Юрик. Поліцейські питання про кількість осіб не коментували. Ми не можемо бути байдужим до того, що відбувається. У нас все все болить. Підтримуємо європейську солідарність, чую спільну відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми в цьому готелі відпочиваємо. Приїхали з Києва подивитися Тернополь, випадково побачили, що ми прийшли послухати. Правильно говорять, ми за ЄС, правильно говорять. Треба допомагати. Саме перше треба Україні. Героям слава. Треба перше дивитися, що в кожному місці та все вирішувати, а потім йти вже на центр. Координаторка руху «Чесно» в Тернополі Юлія Ковальчук так аналізує програму партії «Європейська солідарність». Найбільше в своїй програмі приділяє партія увазі обороні і війни, проте там немає чітких і досяжних кроків, і ми, читаючи програму, не розуміємо, як вони планують це втілювати. Також в програмі партії ми нічого не бачимо, що стосується виборів і виборчої системи. Це значить, що перед виборами 2014 року і Петро Порошенко, і його партія обіцяли виборчу систему за відкритими списками. В програмі Порошенка на президентських виборів йшлося про запровадження виборчої системи з відкритими списками, проте вже в програмі партії «Європейська солідарність» нічого немає про це. Також партія нічого не пропонує, що стосується антикорупції. Ми не бачимо, хоча б Петро Порошенко перед президентськими виборами теж зазначав кроки, які він планує зробити в антикорупційній сфері. В програмі ж цього немає. Також не йдеться про аграрну політику та землю, та житлово-комунальну політику. Після зустрічі на сцені виступав гурт «От Вінта». За словами координаторки спостереження громадянської мережі «Опора» Ольги Галушки, на заході були їхні спостерігачі. Порушень передвиборчої агітації вони не зафіксували. Позачергові вибори до Верховної Ради мають відбутися 21 липня. Центрвиборчком зареєструвала політичну партію «Європейська солідарність» 19 червня. «Європейська солідарність» – це колишня партія «Солідарність», зареєстрована у 2000 році. З 2014 до 24 травня 2019 року називалась «Блок Петра Порошенка «Солідарність». 24 травня 2019 року змінила назву на «Європейська солідарність». Соломія Струс, Василь Панчук. Новини.